О 6-й годині рашистські ракети влучили прямісінько в автосалон на набережній Запоріжжя. Будівля зруйнована вщент, загинув 45-річний охоронець. Хлопець тільки устроївся, да, ще був на іспитательному срокі, проработав, може, неділю, да, може, менше. Навіть під час війни автоцентр не припиняв працювати. Нині власники оговтуються після обстрілу та починають підраховувати збитки. Склад запасних частей – около 2 мільйонів гривень, а такий автоцентр до війни стоїв десь 1 200 000 300 доларів. Закінчиться війна, відстроїмося, будемо працювати далі. В аварійному стані і будівля навпроти. Тут фарбували та ремонтували авто. Будівля повністю пошкоджена, тобто вона навіть похилилася. Тобто будівля в даний момент аварійна і непридатна до використання в подальшому. Постраждала і багатоповерхівка поблизу. Перший зрив, ми в коридор одразу побіжали. Ми спали в коридорі. Второй дуже слышно було. Страшно. Ребенок навіть на полу, ніколи у мене нормально відносився, це говорить, що у мене психіка нарушена. На місці вибуху продовжують розбирати завали. Місцеві ж оговтуються після неспокійного ранку. Це не люди, це просто не люди. Не люди. Моя мама розповіла, фашисти так не робили. Мама була в окупації в Росії тоді. Ну так не робили фашисти, роблять тільки рашисти. Сама росіянка, але ненавижу це слово, ненавижу. І нікуди не поїду, нікуди не поїду.